Цього року випускників зі шкіл у кілька разів більше, ніж минулого року. Тому абітурієнти готуються до жорсткої вступної кампанії і готові це зробити за будь-яку ціну. А виші вже шукають спосіб, як цю ціну прийняти. Вступний сезон 2011 запам'ятався як рік недобору. Тоді пощастило багатьом вступити на омріяне бюджетне місце. Через цьогорічне збільшення кількості абітурієнтів у Міністерстві освіти змінили стратегію прийому. Ми пішли на те, що ми підвищили конкурсний бал з профільного предмету. Якщо раніше, минулому році, це було 124 бали, зараз це 140 балів. Це лише, так би мовити, офіційні цифри, тому що виші мають право піднімати прохідний бал. Єгор збирається вступати до кількох вишів. Прохідні бали вже різняться від міністерських. Там йде така функція, як набираєш по профільному предмету 170 і по остальним мінімум 145. Каже, мріє на бюджет, як і всі, але ймовірність менше 50%. Велика конкуренція. 11 клас, 95-й год, дуже багато випускників. Конкурс буде великий. Я сподіваюся, що в цьому році буде комісія снисходительна, ціни будуть не настільки великі. Катерина збирається до медичного інституту. Каже, там прохідних поки не піднімали. Але не все так прозоро. Мало точних даних про вступ і навіть про кількість місць не кажуть. Мабуть, комусь продається там, як у радянські часи, Волгу підганяти під університет. Я думаю, гроші тут теж матимуть. Але просто так, треба мати не менш 10 балів у атестаті, середній бал, не менш. Менше, ну куди, на бюджет точно ти не втрапиш. Ось, ну і 124 – це контракт, і то найліпшому випадку тебе не впустять зі 124 балами. Виш, у котрий вона вступатиме, має власні нововведення. Окрім ЗНО, там можна складати вступні іспити, як колись. Це для тих, хто не складав тести. Тобто ще один спосіб отримати хабара. У міністерстві є затверджена програма зарахування абітурієнтів, яку не має права порушувати жоден навчальний заклад. Але будь-яку систему можна обійти, кажуть абітурієнти. Можуть бути додаткові тести та іспити при вступі, творчі іспити і власні конкурси. В університеті Шевченка стверджують, до них можна потрапити лише за конкурсом сертифікатів. А творчі іспити є, але абсолютно прозорі, начебто. Пишуть те, що вони вважають журналістським твором. Далі всі ці роботи збираються і шифруються. Тобто викладачі, які перевірятимуть ці роботи, перевіряють, вони не знають, хто їх виконував. Що потім, ніхто не знає. Але є і бонуси. Якщо абітурієнти закінчать ці курси, то вони матимуть змогу отримати додатково до 20 балів для участі в конкурсі. І ще важливо те, що наші олімпіади внутрішні, вони переможці цих олімпіад, ми їм надамо право також бути зарахованими. А це виш імені Вадима Гетьмана. Кажуть, нічого додаткового не вводитимуть, тільки ЗНО. Гадайте чому? Тому що всяке додаткове суспільство розглядається як підстава для корупції. Згадали про корупцію? Згадаймо сюжет про хабарі у вишах, що виходив до ефіру у січні. Ну, десь 1000 баксів за 5 екзаменів. Денис під десь 200-300 доларів. А середні ціни за вступ – від 5000 доларів. А далі все залежить від статусу самого вишу, розповідають студенти. Приймальна комісія каже, що все прозоро і ніякої корупції немає. І котрий рік шукають чорну кішку у чорній кімнаті. Хоча просто можна було б увімкнути світло. Не вмикають. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал «Ньюз-1».